Традиційно відзначила святкову неділю 299-та бригада тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Поки військовий склад непорушно стояв на плацу, поруч найближчі родичі освячували паски. Від 8 ранку на плацу військової частини вже повно святкових кошиків. Це збираються родичі військовослужбовців, очікують на освячення смаколиків. Навколо бігає малеча. Старші сонно протирають очі. У центрі імпровізованого вуличного столу 60 великих пасок. Їх ділитимуть у військовій їдальні. Доповнює військово-святковий натюрморт величезна кастрюля. В ній 240 крашанок. Командир частини Олександр Дьяків продовжує традиції своїх попередників. Тому багато років поспіль із настанням Великодня військових вітає митрополит Пітірім. Він приїжджає сюди, ми проводимо свячення, перед цим ми проводимо підготовчі заходи для того, щоб не тільки постійний склад, який в нас, тобто офіцери, які є в частині, але і строкова служба. Для них також освячається паска, крашанки, тобто в них є святковий обід. І далі, звичайно, ми доводимо для них, до них суть цього свята і проводимо такі заходи. Ну і, звичайно, даємо людям відпочити. Як не дивно, але перед ходою митрополита скінчився неприємний ранковий дощ. Тож усіх присутніх під церковні співи окроплювала лише свята вода. Без Бога чоловічої плоті не було б спасіння. Тому ми сьогодні і прославляємо Христа Воскресшого і смертних, який побіжив всю тьму ада. Христос Воскресе! Справді! Христос Воскресе! Сакральна частина ранку закінчується швидко. Усі поспішають до святкового столу. Наталя Приходько, Ганна Бадіна, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини.